На календарі 14 серпня, п'ятниця. Сонце зійшло о 5 годині 47 хвилин. Захід – о 20.05. Тривалість дня складає 14 годин 18 хвилин. Місяць у Леві, іде перша місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Гурій, Леонтій, Олександр. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 14 серпня відбувалися проводи літа. Селяни зустрічали осінь, а також відзначали одне з головних церковних свят під назвою «Медовий спас». Зазвичай до першого спаса було досить багато овочів, фруктів, в лісах можна було збирати ягоди і гриби. Спостерігали 14 серпня і за тим, як бджоли поступово заповнюють медом соти. Говорили, на медовий спас навіть жебрак мед куштує. Люди помічали, що 14 серпня ночі стають досить довгими, а ранкові роси – холодними. За даними синоптиків, у Миколаєві та області спостерігатиметься переважно малохмарна погода. Вітер північно-східний – 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 32%. У Миколаєві нічні температурні показники коливатимуться в межах від 20 до 25 градусів тепла, а в день температура підніметься до 30-33 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозуються 20-24 градуси тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-33 градуси вище нуля. Максимальна температура цього дня – плюс 36,5 градусів – була зафіксована у 2008 році, мінімальна – плюс 11 – у 1965. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 14 серпня? Овни. Зірки не рекомендують покладатися на поради партнерів або чекати допомоги від родичів. Ймовірно, сьогодні вам доведеться сконцентрувати всю енергію для самозахисту або відстоювання своїх принципів. Не виключена сварка через ревнощі або фінансові проблеми. Тельці. День пасивний, споглядальний. Не будуйте довгострокових планів, не давайте обіцянок. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, ремонт або наведення порядку. Контролюйте свої емоції, стежте за тим, щоб нікого не образити необережним словом. Близнюки. День відпочинку та роздумів. Сприятливі фізичні навантаження, заняття спортом, тривалі прогулянки. У будь-якій справі сьогодні не варто покладатися на думку партнерів або чекати допомоги від родичів. Це стане приводом для зайвого роздратування. Раки. День сприятливий для планування діяльності та оцінки власного становища. Щоб встигнути виконати все задумане, рекомендується правильно розподіляти свій час. Леви. День сприятливий для планування, підготовки до майбутніх заходів, особистих відносин і знайомств, які будуть носити довгостроковий характер і можуть згодом стати фундаментом для просування по службі, кар'єри або фінансових надходжень. Діви. День відпочинку, роздумів про сутність буття. Сьогодні не варто давати обіцянок і не вірте обіцянкам, їм не судилося збутися. Сприятливі фізичні навантаження, ремонт або наведення порядку. Терези. Несприятливий день випробувань і тривог. Несе нерішучість, сумніви, помилкові поради. Терези – розсудливий погляд на свої можливості і великодушність по відношенню до оточуючих допоможуть зламити негативні тенденції дня. Скорпіони. Благополучний день для успіхів у сімейних справах. Ви переконаєтеся в правильності своїх вчинків. Однак матеріальні питання вирішувати буде нелегко. Вам необхідно перестати фіксуватися на своєму внутрішньому світі і обернутися навколо себе. Стрільці. Несприятливий день для активних дій або справ, які потребують негайного вирішення. Ймовірно, деяке погіршення фінансового становища, тому розберіться з колишніми справами і намітьте перспективи на майбутнє. Необхідні відповідальність, протистояння спокусам та стриманість. Для козерогів це складний період. Невирішені проблеми у відносинах з близькою людиною зажадають багато часу і сил. Зірки радять не експериментувати, дійте тільки перевіреними способами. Існує ймовірність деякого погіршення здоров'я.
Водолії – день покаяння, морального очищення, отримання інформації. Сьогодні найкраще відмовитися від щоденних турбот і відвідати храм. День несприятливий для ризикованих підприємств. Риби. Гарний настрій сьогодні буде супроводжувати тих риб, які самостійно осмислили і успішно реалізували план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями та обговорити свої проблеми. Зірки попереджають, що це може привнести розчарування. Не варто сліпо довіряти приятелям. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!